16 вересня 2012 року біля меморіалу учасникам Татарбунарського повстання відбувся мітинг, присвячений 88-й річниці Татарбунарського повстання. В цей день мешканці міста та району вшанували пам'ять земляків, учасників повстання. Тих, хто в буремний 1924 рік зі зброєю в руках піднявся проти гнобителів і віддав своє життя за щастя народу. Цей день є воістину для нас святим. Бо немає жодного татарбунарця, який би на цьому місці не вклонився праху людей, мужніх оборонців рідної землі від гніту румунських колонізаторів. На мітингу були присутні керівники міста та району, працівники підприємств, організацій, учбових закладів, мешканці та гості міста. Розпочали мітинг піснею «Красне татарбунаре». Учасники народного хорового колективу районного будинку культури під керівництвом Наталі Друговіної, акомпаніатор Олександр Павлов. Пам'ятний мітинг, присвячений 88-й річниці Татарбунарського повстання, оголосив відкритим міський голова Швець Віктор Іванович і запросив нести копію пам'ятного знамена борців за волю, кращих учнів Татарбунарського НВК, школа-гімназія, Соколова Івана, Аргірова Ганну, Шевчука Артура. Ми сьогодні схиляємо голови перед безсмертним подвигом героїв, які відборювали свободу і щасливе сьогодення. Цей день – честь і слава наших дідів. Усі присутні пом'янули загиблих учасників Татарбунарського повстання хвилиною мовчання. До покладання квітів до пам'ятного знаку на місці розстрілу повстанців були запрошені нащадки героїв Татарбунарського повстання – Котович Юлія та Чеботару Анатолій Терентійович. На знак пошани до пам'яті наших земляків, загиблих під час Татарбунарського повстання, усі присутні поклали квіти до меморіалу.